У старостаті в Кадиївці збирають чергову гуманітарну допомогу, консервацію, яблука, інші продукти довготривалого зберігання. Староста Петро Стахов розповідає, це допомога жителів чотирьох сіл старостату, захисникам України та жителям деокупованих територій. Кожних так 2-3 місяці ми збираємо і передаємо їх волонтерам, які вже довозять їх в кінцеву точку для наших військовослужбовців на Харківщину, для постраждалих районів, на Херсонщину вже відправляли. Та цього разу, каже староста, допомогу збирають і для жителів Херсонщини, які днями приїхали в село. 7 чоловік, в тому числі маленька дитина. Наш один переселенець, цей з Херсонщини, виявив бажання продовжити службу по контракту. Ми зібрали певну суму коштів, а він приїхав. Отак, як стояв, куртка і штани, і кросівки, і в тому і приїхав. А тепер, що він йшов на військову службу, то хоч якийсь мінімум до його треба купити йому, щоб це може зима. За його словами, ніхто з жителів старостату не відмовився надати продукти для війська та для переселенців, які мешкають в приміщенні сільського дитячого садка. Опалюють його дровами, на такій пічці частіше готують їжу, ніж на електроплиті, каже одна із жителів Херсона, яка приїхала на Хмельниччину з чоловіком, його матір'ю та сином. Її свекруха Тетяна Мілаєва розповідає, не всі, хто залишався в місті, наважилися на евакуацію навіть в умовах постійних обстрілів Херсона росіянами. Каже, люди бояться покинути свої помешкання через злодіїв, хоча залишатися в місті, каже, небезпечно. Стали обстріли, стріляли спочатку через Дніпр ствольним оружием, а потім вже підтягнули гради. Бояться мародерства. А хлопці наші ловили цих мародерів, прив'язували к стовбам, знімали штани і били по голим задницям. Жінка розповідає, пробула в окупації 8 місяців, намерзлась, бо не було опалення, електрики, зв'язку, води, тож стояла в кілометрових чергах по воду та до валютників на ринку, аби ті дали готівку її пенсію за 15% від її 2100 гривень пенсії. Банкомати в Херсоні не працювали. Ціни були, звісно, заоблачні. У нас кілограм м'яса стоїв 450-500 гривень. Ми не могли купити, єдине, що ми маленькому покупали молоко по 37, по 45 гривень ми покупали, варили кашу. Будь-яку інформацію чи новини, каже Тетяна, діставали важко. Та згадує день, коли дізналися про звільнення Херсона українськими збройними силами. І ми смотрим, проїжджає машина з нашим флагом. Ми навіть як-то розтерялися, це якась чи провокація, чи що. Нічого не знаємо, ніхто нічого не знає. Потім смотрим, ще мотоцикли поїхали, то все, на наступний день виїхали в город, і там тільки узнали, що нас освободили, тихонечко зайшли. Ми не слышали, стрільби не було, взривів не було, уличних бойов не було. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.